Уперше у місті пройшов День української молоді. У програмі розважальний квест, осінній ярмарок, національна кухня. І навіть весілля. Свято відзначили скромно, по-студентськи. Як саме, дивіться далі. Місяць і захмарний що? Ось ці два діджеї у шароварах та вишиванках і створювали настрій. Під їх музику проходило скромне святкування. Алеєю прогулювалися чарівні дівчата із чарівними яблучками. Не молодильними, але також із секретом. Так Олені вони сказали. Ти душа компанії. Цього дня студенти говорили виключно українською та одягали національне вбрання. Охоче долучалися до забав. Дівчата чепурилися, а хлопці намагалися підкорити чорнобривих співом. Наречені, сьогодні ми зібралися для того, аби привітати вас із найважливішою подією у вашому житті, із весіллям. Так, не віриться очам, але це справжнє українське весілля. Ну, можливо, не зовсім справжнє, але закоханим студентам такий шлюб експрес-методом припав до смаку. Ну, как бы это ж незаконно, но сам случай, сама традиція дуже приємна. А от найбільший ажіотаж, який годиться, викликала українська кухня. Мабуть, міф про голодних студентів не такий далекий від правди. Господині цього столу поділилися, що готували із самого ранку. Я братиму млинці зі згущеним молоком. Також я візьму два пиріжки з картоплею і також я візьму драник. І на цьому ми закінчимо мій сьогоднішній обід. К сожалению, у мене закінчаться гроші. І нехай гроші закінчаться, і завтра Владислав сидітиме на вимушеній дієті, усі зібрані кошти підуть на благо. Ми збираємо кошти для Васильківського дитячого будинку. У нас є також свій соціальний комітет в університеті, який теж має підшефні будинки дитячі. Також кошти будуть направлені туди, і ми будемо орієнтуватися от з такими проектами. День української культури відбувся уперше. Нехай розмах поки що невеликий, але перший млинець вийшов не грудкою. Ольга Сидоренко, Віталій Правдюк, деталі.